Хтось написав пост, що індієць погиб, це позивний мого чоловіка. Пішов четвертий місяць, як я чекаю, і тіла нема. Коли трошечки я якось прийшла до тями, я в один день якось так задумалась над тим, а за що живуть ці вдови з дітьми маленькими. Я себе так і не ідентифікую як волонтер. Я дружина загиблого героя, яка допомагає таким самим родинам. Це «Суспільне Хмельницький», я Олена Киміняш, вітаю. Із Тамарою Яніною ми познайомились на початку квітня. Вона підбирала стрій із своєї колекції автентичного одягу, бо ми з колегами вирішили зробити патріотичну фотосесію. Пізніше дізналась, що того дня своє життя за волю України віддав батько однієї з нас, Едуард Садомський. А у день, коли із ним прощалися, трагічна звістка дісталася Тамари. У ніч на 7 квітня у Маріуполі загинув її чоловік – азовець. Тамара нині вся у волонтерських справах, допомагає обживатися і на Хмельниччині, і в сусідніх областях родинам полеглих азовців. Тамаро, рада зустрічі. Взаємно, вітаю. Ми, поки готувались до зйомки, перегортала ваш Фейсбук. Там і про допомогу, і про Олексія. Давайте погортаємо разом ваші пости. Давайте. От, власне, один із найсвіжіших. Пишеш, що слухала «Тінь сонця». І Василюк співає про Степку за Київ, тобто про Льошу. Яким він був, твій козак запорізький? Він був справжнім воїном. Це було його покликання, і він його виконав бездоганно. Його життя поділилося на до 14-го року і після, коли він пішов на війну добровольцем, не чекаючи повістки. Він був сміливим і не знав, що таке страх, і чекав фактично, щоб помститися за всіх своїх полеглих побратимів, щоб захистити 100% свою землю, нас з сином, матір свою. І він не просто любив Україну, він віддав своє життя. Він прекрасно знав, куди він іде, що з ним може статися. І так. Пригадай, будь ласка, востаннє про що ви з ним говорили? Його останнє повідомлення 6 квітня було ввечері. Він мені писав, що я лазив по 9-поверхівках, ховався від танку, який хотів мене знищити, вислідковував позиції орків, знайшов в одній з квартир цукерки, приніс дітям в підвал, поїв і знов побіг на роботу. Від кого ви дізналися, що його більше нема? До мене зателефонувала старша невістка, дружина старшого Льошиного брата, і каже мені: «Тамара, в чому справа? Чому це Валіку, брату, всі пишуть слова співчуття з приводу втрати брата?» І я була дуже приголомшена, я кажу: «Я не розумію, в чому справа, мені ніхто нічого не пише, не повідомляє, офіційної інформації немає, я зараз розберусь». Виявляється, що хтось написав пост, що індієць погиб. Я знайшла автора цього посту. Це такий позивний? Так, це позивний мого чоловіка. Автором посту виявився його добрий друг з Запоріжжя, звідки мій чоловік родом. Мені зателефонувала патронатна служба Азову і повідомила про те, що мій родич Янін Олексій Євгенович загинув при виконанні бойового завдання 7 квітня. І до мене дійшло, що він не виходить на зв'язок, тому що його вже немає. Все, я стала чекати тіла. Я думала, що його привезуть, ну, день, ну, два, ну, три. Але до мене, мабуть, не доходило, яка ситуація в Маріуполі. І потім вже пізніше, коли я побачила карту окупації і побачила, що Маріуполь в радіусі 150 кілометрів повністю окупований, і щоб вивезти тіло, це треба через орків проїхати, які не дадуть просто вивезти це ні самотужки, ні за допомогою когось іншого, тому що для азовців, для них це як червона шмата для бика. Вони ненавидять їх всі 8 років з часів першої окупації Маріуполя, коли ще азовці відбилися. І я стала чекати, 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 і вже пішов четвертий місяць, як я чекаю, і тіла нема, поховати я його не можу. І це не менший біль, ніж просто втрата. Ну, так, і чекаю далі. Тамаро, я бачила пост, ви оголошували про збирання коштів на рефрижератор. Так. Це збирала кошти патронатна служба Азову на чолі з Оленою Толкачовою для того, щоб вивозити не тільки наших хлопців, азовців, мається на увазі, і ЗСУ, і там ССО, і НГУ, і інші підрозділи, всіх, тому що кожен родич хоче поховати свого героя, як мінімум по-людськи, а максимум, як належить герою України. Пости про Олексія чергуються вони якраз із постами про допомогу, про родини. І от один з недавніх про родину, які треба встигнути відремонтувати хату до холодів,
Про подяки також пишете підприємцям, які там і взуттям допомагають, і одягом, і білизною, і на побутову техніку збираються. Скажіть, коли у ваше життя прийшло волонтерство? Після того, як загинув чоловік. Я плакала, а потім вже, коли трошечки я якось прийшла до тями, я в один день якось так задумалась над тим, а за що живуть ці вдови з дітьми маленькими? Їм вже прийшла зарплата остання, наприклад, в лютому, або в березні, або в квітні, а зараз травень, а потім червень. А я по собі бачу, що документи ще ого, як не рухаються. У нас дуже туго з цим, коли немає тіла, дуже тяжко з документами. Всі на різних стадіях оформлення. І мені стало так якось не по собі, і я швидко почала думати, як їм треба допомогти, чим я можу допомогти, що зараз в моїх силах і в моїх ресурсах. Ви у травні почали, так? 2 травня. Угу. Я чітко пам'ятаю цей день, перший пост, це було 2 травня. Це було абсолютно спонтанно, не сплановано, і я викинула 4 пости про кожну родину окремо, тому що це родина номер 1, там, наприклад, дружина і хлопчик 3 рочки, в них такі-такі потреби, розмір одягу такий, розмір взуття такий, ще там на побутову хімію такі-такі потреби. І номер картки прикріпила. І буквально за 3-4 дні ми закрили всі потреби. Навіть я вже, в принципі, не брала в цьому участь, тому що люди мали адресу, люди мали картку, вони донатили гроші, підтримували фінансово, і вони одразу відправляли пакунки на родини. Потім додалася ще одна, і ще одна, і ще одна. І так їх стало більше трошки. І волонтери Поділля дали мені приміщення. Ми з ними почали спільно працювати в цьому напрямку. І так приїхав бус з Тернополя з побутовою хімією, це було перше. Потім з'явився одяг, потім з'явилася ще одна побутова хімія, потім поляки допомогли харчами, потім італійці допомогли харчами, тепер з Португалією ми домовляємося. Багато людей з-за кордону дуже хочуть допомогти і просять PayPal, і там доларові карти родин. Ми над цим працюємо, виготовляємо ці карти, і допомога надходить. І ми за це безмежно вдячні, тому що ми розуміємо, що ніхто нам нічого насправді не винен. Це все добрі серця і добра воля кожного. Люди, ви люди. Часто читаю таке в постах подяки, так? У той час, коли ти допомагаєш іншим родинам, а зауважила, що з документами ще не все гаразд, хто в цей час допомагає твоїй родині? Теж люди. Всі люди, вони не минають мене. Угу. Я для себе не прошу, але коли мені щось пропонують, я не відмовляюся для своєї родини, тому що я так само залишилася без чоловіка, моя дитина залишилася без батька. Так. А на якому етапі оформлення документів? І з чим найбільше проблем, чому так довго? З військкоматом. Угу. З військкоматом, який не хоче видавати сповіщення про загибель. Це є повноцінний документ, який дуже важливий. У нас є просто довідки від НГУ. Це не документ. Це, до речі, єдиний папірець, де написано, що наші чоловіки, чи сини, чи брати загинули, обороняючи місто Маріуполь і суверенітет України. Більше ніяких документів немає. Тіл немає. Бачила днями, опублікувала відео, коли ваш 3-річний Назарчик встановлює на Майдані прапор пам'яті і писала, що це якийсь такий момент був тимчасового полегшення. А як ти повідомила Назару? Я спочатку придумала казочку, адаптувала це все під таку історію, що наш тато супергерой, він тепер працює на небі, і йому видали крила, і в нього суперможливості, і це не кожному видають такі крила, і він просто не зможе тепер до нас приїжджати так часто, бо в нього дуже багато роботи, і він нас захищає, він б'є москалів, тому що вони скидають на нас бомби, бо він чує постійно сирени, і він запитує мене, чому воно гуде. Я мушу казати, в чому справа. І кажу, що тато буде прилітати тільки тоді, коли ми спимо, або коли нас немає вдома, і буде залишати тобі подарунки. Олексій був чемпіоном України з кікбоксингу, так, чемпіоном світу. З тайського боксу. А те, що стосується Назарчика, чи плануєш йому прививати любов до бойових мистецтв? Ми з Льошею однозначно планували і так говорили, що будемо його віддавати на якийсь спорт, але десь так у рочків з 5. А там вже далі, як Назарчик захоче. Захоче на карате, піде на карате. Захоче на бокс, піде на бокс. В Льоші не було такої претензії, що там я займався муай-тай, і тільки от цим буде займатися мій син. Він був за те, щоб дитину не ламати, а навпаки давати йому вибір. Але спорт обов'язковий, так. Це must have.
Не маєш колекції автентичного одягу. Пам'ятаю, зовсім недавно це було, організовували такі патріотичні гарні фотосесії. І скажи, чи вистачає зараз часу на продовження цієї справи? Ні. Ти була б поділилась скрином вашої переписки з Олексієм, коли тільки започаткувала цей проєкт «Нескорені». А можеш зачитати? Так, я йому відправила кілька фотографій. І він їх передивився і пише: «Це краса, моя комашечка, ви молодці, я тут начальнику штабу показав ці фотки, він в захваті був». І це, напевне, найдорожчий відгук про нашу роботу, про нашу діяльність, який можна було тільки отримати. Тому що мене не один раз мучили сумління, мабуть, за те, що, Боже, війна, такий час, а ми тут фотографуємо, а може ми не тим займаємося, може воно не потрібно. Але ми фактично робили це в першу чергу для хлопців, тому що, по-перше, ми частину коштів відправляли на ЗСУ, а по-друге, хотілося якось підтримати і їх бойовий дух, і наш тут в тилу, тому що це важко проживати війну. І хотілося їм показати, що хлопці, ви там не просто так стоїте, вам є що захищати, ми вас чекаємо, є що берегти, є що передавати у спадок нашим дітям. Ви одружені з Олексієм близько 5 років. В цьому році було би в серпні 5 років. Скажи, а як думаєш, якби після вашого одруження, після народження Назара, Олексій не пішов на війну, чи могло таке бути, і чи могло б взагалі скластися все по-інакшому? Я думаю, що не могло би, але був в нас період, коли все склалось по-інакшому. Він приїхав сюди за місяць до народження сина, він тут пробув 1 рік і 5 місяців. Все було не те і не так. Він хотів на війну, він не хотів на ППД. Азов – це була ідеальна структура, яка йому підходила і по людях, які там, і по діяльності, якою він там займався, і по організації цієї діяльності, по всьому. Він там знайшов своє місце. І я вам скажу, що я навіть не уявляю, як було тяжко в Маріуполі, але я впевнена, що тут, в тилу, цих 1,5 року йому було набагато важче, ніж там. Він тут не міг себе реалізувати, і його це страшенно мучило, що він як мужчина, як воїн не реалізований. І на завершення, Тамаро, волонтерство нинішнє, що це дає тобі зараз? Це наповнює кожен мій день якимось змістом, і я страшенно радію, коли я закриваю якусь потребу. Я, чесно кажучи, не вірю в те, що волонтерство може бути повністю ні за що, тому що я для цього отримую якусь свою насолоду, якесь своє задоволення, і це якась певна компенсація. І я не люблю себе називати волонтером, і я себе так і не ідентифікую як волонтер. Я дружина загиблого героя, яка допомагає таким самим родинам, які опинилися в ще гіршій і скрутнішій ситуації. Тамаро, я дякую, що знайшла для нас час, а головне за те, що ти робиш.